Так, друзі, як бачите, при вході ми розмістили корзини для ваших зручностей, ваших закупок. При вході ви будете бачити полиці з нашим улюбленим товаром. Різні води, спеції, хліби, які, до речі, зроблені в селі Кашурівка. Це Тетіївський район, компанія Family. Як завжди, наш Жигуль праворуч від вас. Поки що плануємо в цьому Жигулю розмістити трохи морозива. Поки що тут знаходяться товари не для продажу. Картина приїхала до нас з Європарку. Далі в нас знаходяться наші фермерські яйця, води і наші всі копченості, сири, такий здоровий морозильний ларь з напівфабрикатами власного виробництва. Полиці нас для наших самих менших клієнтів. Це наші бобіки, сніданки, води. До речі, ці поки що не виробляють лимонади, але ми взяли наших земляків Черкащини. Лимонади Черкащини, до речі, дуже смачні. Далі в нас знаходиться кімната для дітей, де ви можете залишити своїх бешкетників. Наша вітрина з нашою власною продукцією. Далі за вітриною у нас знаходиться бар, де ми вже розливаємо пиво, просеко і робимо каву спеціально для вас. І підемо покажу вам наші посадочні зони. Далі праворуч від входу, це буде зона посадочки наша для наших клієнтів, де ви можете замовити, забрати ваше замовлення з каси, або дівчата вам його піднесуть, сісти комфортно, розміститись. Меню у нас все працює по QR-кодам або меню на постійні страви. Це у нас тут комплексні обіди, закуски, основні страви, салати. І підемо, відімося, у нас також ще активний другий поверх. Також світовий такий просторий другий поверх. Це в наших фірменних кольорах. Місця вистачить абсолютно для всіх. Також у нас знаходяться в залах телевізори. Можливо, будемо транслювати якісь футбольні матчі, можливо, якісь перегляди заходів. Так що будь-які ваші рекомендації, коментарі будуть тільки підтримуватися. Щиро дякую. Гарного дня. Раді буду бачити.